Володимир Тинятовський – агроном одного з підприємств Тернопільщини. Чоловік розповідає, сіяти ярі культури цього року почали 28 лютого. На даному полі ми сіємо яру пшеницю, також у нас ще є одна сівалка, вона сіє яру ячмінь. 156 гектарів вже посіяно, буде 4 сорта ярої пшениці, то вже як третій сорт іде. Пшениці посіяли майже утричі менше, ніж торік, каже Володимир Тинятовський. Минулого року посіяли під 600 гектарів пшениці, цього року сіємо 266 гектарів. Пов'язано, певно, з тим, що люди не продають, тримають на складах і немає збуту, бо нема де за кордон не відправиш, бо зараз там є проблеми. За сприятливих погодних умов перші посіви планують завершити через 10 днів, каже Володимир Тинятовський. Як далі триватиме посівна, залежить і від того, чи матимуть працівників, розповідає агроном. Зараз наша найголовніша проблема не тільки в нас, а й у всіх – це війна. Але і через це в нас є проблеми в економічному плані. У нас перекриті кордони, чекаємо на насіння, яке ще не дійшло. І це може трохи простягнути нашу посівну. Так само людей з кожним разом все бракує. Від початку війни у нас десь забрали з нашого відділення 5 людей. І ми за рахунок того маємо собі знаходити інші кадри, шукати або вчити тих, що ми маємо, щоб перекрити робоче місце. Які культури вже посіяли в області та які площі планують засіяти, розповів директор департаменту агропромислового розвитку області Володимир Стахів. Проведено посів ярих культур на площі 6 тисяч гектарів. Це в основному, якщо говорити, це горох 700 гектарів, 19% до прогнозу, ячмінь 4,3 тисячі, 7% до прогнозу, яра пшениця 800 гектарів, 4% до прогнозу. Звичайно, приступили до посіву яру ріпаку, невелика кількість, 100 гектарів, разом з тим 1% до прогнозу. Погодні умови сприяють для проведення, будемо казати, посівної кампанії. Любов Гадомська, Василь Панчук, Максим Сказків. Суспільне новини, Тернопільщина.